Як до цього ставитися? Тому що одна з версій основних – це те, що міністр внутрішніх справ Арсен Аваков в такий спосіб, хоче того політична сила «Слуга народу» і президент, чи не хоче, він лишає себе на цій посаді, тому що нарікань під час призначення уряду, швидкому призначенню уряду, але було багато. Всі чекали, чи лишиться Аваков. Єдине питання було – інтрига в одному питанні. І Аваков лишився, сказав, у нього випробувальний термін до Нового року. І ось сьогодні, 12 грудня, і нам розказують з матеріалами досудового розслідування, тобто це досудова таємниця, про те, що встановлено виконавців, нібито от їм оголошують підозру, оголосили підозру саме стосовно цього, вбивство, резонансне вбивство Павла Шеремета. Ну, дивіться, в світі з одного боку все взаємозв'язано, але взаємопов'язано, але це не значить, що якимось там, значить, таким хитрим і злочинним або злим способом. Я минулого разу не прийшов, тому що це не була моя воля, це було рішення Верховної Ради продовжити роботу без там якогось кінцевого терміну, тому що ми не встигали розглянути все, що запланували. Сьогодні, до речі, була, скажімо, теж така загроза, тому що були спроби, такі дуже технічні, регламентні опозиції не дати нам працювати, беручи перерву і так далі, і просто регламент нам не дозволив, ми не встигли зранку прийняти рішення, тому, бачите, воно в житті є якісь політика і має якесь таке продовження дуже несподівано. Тут те, що, очевидно, були сказані якісь обіцянки міністром Аваковим, не означає, що, з моєї точки зору, що сьогоднішня заява є от прямо таки бажанням чи реалізацією якогось хитрого плану Авакова залишитись на своїй посаді. Ні, ми розуміємо, що слідство йшло давно. Для мене, як громадянина України, теж було дуже важливо почути, що є прогрес. Очевидно, враховуючи, що був і президент на цій прес-конференції, у слідчої групи є всі підстави вважати, що вони просунулись дуже далеко в розслідуванні і що докази зібрані ними, справа зібрана ними, є дуже вагомою. Тому, звичайно, рано чи пізно це все рівно треба було робити і, звичайно, відкладати на дуже довго, тим більше, що слідство дійшло до того моменту, коли треба затримувати, проводити обшуки, це все рівно стало б надбанням громадськості, тому, де там, тим більше, ми розуміємо, що коли йшлося про призначення вдруге на посаду міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, Новий рік – це достатньо така фігура мовлення, так, тобто мова йшла про те, що президент Зеленський хоче переконатися, що він зможе працювати, довіряти міністру внутрішніх справ, і на це піде якийсь час. Тому я би так не брав би це буквально, там прив'язувався до певної якоїсь дати. Тому, ще раз кажу, все в світі пов'язано, але тут я такого, знаєте, банального взаємозв'язку і бажання Авакова використати це для того, щоб залишитись на посаді, не бачу. Хоча, не виключено, що, можливо, це і вплине якимось чином на рішення президента і фракції продовжувати співпрацю або довіряти більше Авакову, як людині, яка дає результат.